Куновський агрегати плуг, такий такий. Така Куновська, Максима Фрей, Бат Нью-Холланди, Бійська Гори. Перформер. І там он ще. Ну от сьогодні ми з вами вчора про позавчора навіть. От, тим паче. Позавчора ми з вами розмовляли про трактори, про Куновська, про комбайн. Це доволі просто, ми беремо першу відео. Там дуже цікаво зараз буде. З Нью-Холландом урок. О, тут вас треба клас. Рівночка. О, що це ще? А, тут. 15 метрів. Що та? Ну, нічого собі було. Краснянка ось. Українські. Це українські, українські краснянки. Ротаційка. Краснянка БДПВ 4201. Нічого собі диски. На всі 20 модіскують. Та Краснянка, це серйозні агрегати. А ну. Село Красне. Ось маленька техніка. А тут Борідбон. Ось такий. Так, ось. Снімалка. Мілкісі. Диски. Сіка люди. О, ще один вносчик ось цього добрива. Самольоти. Мілкі агрегати, сажалочки, даже копалочки. Погрузчики, чи GCB, чи DC. І ловали. Меншенький. 504-й це більший. Ще більший, ще більший. І дай, як я сходка, я тільки не пролизаю. Ловол комбайн. Що тут у ловолі? Ух ти, тут жорсткий ще трохи. Передачі 4. Так. Куди нам тепер? Горінки. Там не були, а тут далі. Великий квадрокоптер ось який. Пирскать видно. Стою на класі. 8700. Я не знаю, коли він завтра приїде, я захіба в кубу. В пенті я сидів, ну а тут. Гонка, я не знаю. Велесагро.
тут, як тут. Вулкан, це вже саме їхній настоящий. Та не могли вони дати за те і за те. Водолій на шинах низького тиску. Рубаючи катки. Та слабожанці. Тут такий от матат.